Люба Україна, шановна громада і нешановні російські окупанти, нам є чим вас тут зустріти, і ми дамо вам належну відповідь. Ми захистимо своє місто і наших громадян. І забезпечимо безпеку. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Русский корабль! Иди нахуй! Путин! Хуйло! Какой сука, гандон ты ебаный, блядь! На, ебаный, блядь! Обращение из Киева для белорусских военнослужащих. 9 августа 2020 года в нашей стране захвачена власть. Вы и мы являемся заложниками этого захвата. Вас собираются сегодня отправить на войну, которую ведет Путин. Это никакая не спецоперация по денацификации и демилитаризации Украины. Украина борется за свою свободу. Это Великая Отечественная война для украинцев. В 2020 году вам тяжело было сделать моральный выбор. Этот моральный выбор не поздно сделать еще сегодня. Вы знаете, что делать. Белорусы, военнослужащие Республики Беларусь, переходите на нашу сторону. Здесь тоже белорусы. Хлопці, це не ваша війна. Заставайтеся вдома і все з вами буде добре. При крайньому випадку, коли вас все-таки загонять в Україну, при першій можливості здавайтесь в полон. Українські влади будуть до вас ставитися не як до воєннополонних. Ви будете мати можливість отримати політичний притулок чи в Україні, чи в будь-якій країні Європи. На ваш вибір. Хлопці, ми на правильному боку. Зробіть так само свій правильний вибір. Живе Білорусь! 7 років тому я вже знімав відео і запрошую вас до пекла. І багато ваших гаспідських синів я туди відправив з моїми побратимами. Цього разу ви прийшли показувати, що ви Русь. А це ми Русь, а ви мордва татарська. Ласкаво просимо до пекла.